починаємо. Хтось є? Нікого. Що ж такого зробити? Не знаю. Ні, не так. Треба у бабусі взяти поносити. О, ідея! Я вирішила приготувати салат для бабусі з дідусем, поки їх немає вдома. Салат зі сметаною. Нам знадобляться помідори, помідори чері, огірки, зелень. Я вирішила взяти салат, руколу та петрушку. І сметана та сіль. Починаємо з помідорів. Розрізаємо його на дві половинки. І ще раз розрізаємо на половинки. А ви знаєте щось про помідори? Зараз я вам трохи розкажу. Батьківщиною помідорів вважається Південна Америка. І завезений був при Катерині II і вважався отруйним овочем. Цікавий факт. Фахівці вважають, що помідор містить гормон серотонін, гормон радості, тому здатний підвищувати настрій. Я забула вирізати серединку, але зараз я це виправлю. Так, все зайве прибираємо. Помідори перекладаємо у тарілку. Огірок з двох сторін треба прибрати кінцівки. І розрізаємо огірок навпіл. Щодо кінцівок, їх треба прибирати, бо вони іноді бувають гіркими. Розрізаємо. Другу половинку теж нарізаємо і складаємо у тарілку. Салат і руколу я буду рвати. А петрушку нарізаємо. Додаємо сметану до салату. Додаємо сіль. І тепер нам треба його перемішати. Дуже смачно. Будемо прикрашати наш салат. Помідор чері. Я візьму декілька помідорок, розрізаю їх навпіл і прикрашаю наш салат. Салат вийшов дуже смачним. Я сподіваюся, він сподобається бабусі з дідусем. І ви не забувайте приносити радість своїм близьким. Приготуйте для них щось смачненьке.